В Індії показали дівчинку, виховану мавпами. Їй близько 12 років. Знайшли її лісоруби ще в січні. Тоді дитина не вміла говорити, пересувалася на чотирьох, їла просто з підлоги. Нині, кажуть, дитина починає ходити на ногах, їсть по-людськи, але говорити не може. Поліція перевіряє повідомлення про зниклих дітей, аби встановити особу знайди.